ДТП з потерпілими. У Дрогобичі зіткнулися два автомобілі. Внаслідок аварії обидва водії та їхні пасажири отримали тілесні ушкодження. В одній із постраждалих лікарі виявили черепно-мозкову травму та рвані рани по всьому тілу. Наразі копи встановлюють обставини пригоди. За цим фактом вже відкрито кримінальне провадження за порушення ПДР. Винуватцю ДТП загрожує до 3 років обмеження волі.